Парламент схвалив у другому читанні законопроект про тимчасові слідчі комісії, в якому передвиборча процедура імпічменту президента. За це рішення проголосували 279 нардепів. Закон дозволяє створювати спеціальну ТСК у складі народних депутатів, спецпрокурора та слідчих. Комісія розслідує обставини вчинення президентом державної зради або іншого злочину і перевіряє обґрунтованість доказів. Усі матеріали передадуть до Конституційного суду. Якщо там знайдуть підстави для відсторонення глави держави, за це рішення мають проголосувати щонайменше 338 депутатів. Цей закон буде дієвим, що представники виконавчої влади будуть чітко відповідати згідно з законодавством за недостовірну інформацію або несвоєчасно надану інформацію. Цей закон також врегульовує в четвертому розділі особливості діяльності спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради згідно статті 111 Конституції. Тобто це означає статті, яка встановлює процедуру імпічменту. Тому фактично, голосуючи за цей закон, ми вирішуємо одразу декілька питань. Ми вирішуємо питання належного парламентського контролю. Ми вирішуємо питання можливостей для опозиції балансувати і впливати на діяльність коаліції, в тому числі, якщо там є злочинна бездіяльність.